Всім привіт! Це проект «Без цензури» для порталу «Цензор.нет» та я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Не забувайте, що ми разом відвойовуємо український Ютуб, тому прошу підписатися на нашу сторінку «Цензор.нет» у Ютубі. Про мінський формат та його бачення Володимиром Зеленським. Як Леоніда Даниловича міняють на Леоніда Макаровича? Та чи можуть бути ефективними ці поважні діди, якщо мова йде про український інтерес? Днями стало відомо, що Леонід Кучма покидає посаду очільника української делегації в Мінську в тимчасовій контактній групі. Йому 81 рік і банально Леонід Данилович, очевидно, вже хоче зустріти спокійну старість деінде, не в Мінську. Окрім того, Леонід Данилович, як досвідчений апаратник, не міг не зрозуміти, що всі ці ігри Володимира Зеленського із Владимиром Путіним і його бажання мінімізувати всілякі згадки про російську агресію ні до чого доброго Україну не приведуть. Не призведеться надмірна толерантність нинішньої Банкової ані мінський процес, ані Україну ні до чого доброго, тому що проросійська пропаганда в Україні вже активно вбиває меседж, що збройний опір української армії – це справа невдячна і краще просто здатися і жити нормальним мирним життям під Росією. Власне, через це нам активно просуваючи і тезу, що нам потрібно активніше відкривати ворота і нячні Юлії Зіверт, а потім відкривати двері і групам Вагнера та ансамблю Александрова. Мирний процес від Володимира Зеленського Леонід Кучма влучно охарактеризував ще минулої осені, коли заявив прямо, що формула Штайнмайєра, яку тоді активно просувала Банкова, це повна профанація. Эта формула на время политическая или такая, а вдруг мы дожмем украинцев, они на нее согласятся и мы развернемся. Это вообще сдать нас с потрохами. Тому Леонід Кучма вирішив остаточно відійти від тупикового процесу, а ще зняти з себе серйозну відповідальність за те, щоб підписатися перед можливим сценарієм, коли Росія все-таки запихне в українську конституцію ОРДЛО на своїх умовах. Але тепер пояснимо, чому у Володимира Олександровича з'явилася ідея замінити Кучму на Кравчука. Я нагадаю, що Кравчуку взагалі 86 років, тобто він ще старший за Леоніда Даниловича Кучму. По-перше, Володимиру Зеленському дуже важливо, щоб призначені ним люди активно нахвалювали його як державника. І Леонід Макарович в цьому плані може давати іншим політикам просто цілі майстер-класи. Не так давно колеги із Радіо Свободи робили інтерв'ю з першим президентом Кравчуком, де він ледве не порівнював Володимира Олександровича з Мойсеєм і прямо говорив про нього так. Він дуже хоче побудувати іншу Україну, Україну європейських цінностей. Він працює лише рік, але зміни уже очевидні. Сам Зеленський цю похвалу оцінив дуже високо, тому що сам в недавньому інтерв'ю «Українській правді» теж похвалив Леоніда Макаровича. Дуже, знаєш, дуже поважно відношусь до Кравчука через те, що йому вдалося. Вдалося що? Незалежність. Він дав Україні незалежність. І що б там не було, були різні часи, багато всього кажуть, але ти розумієш, що знаєш, це такі шанси, там, він сам, не знаю, Бог допоміг, удача, що ще, не знаю, там, такий час, ну, можна шукати багато різних причин, прикмет, таке інше, але найголовніше, ну, хто такий Кравчук, хто він такий? Кравчук приніс перший президент України, який приніс незалежність України. Все. Зрозуміло, що люди, зрозуміло, що він їхав впевнений, тому що люди на референдумі це підтримували. Все це зрозуміло, але був такий президент, да, він є, слава Богу, живий. І тут насправді закрадається велика проблема, тому що потенційним новим очільником української делегації в ТГК у Мінську може бути не ефективна, а просто благонадійна людина. При цьому дідусь 86 років не найкращий кандидат, щоб ефективно протидіяти Російській Федерації на 7-му році збройної агресії. Ще один серйозний момент. Леонід Макарович Кравчук з усіма дружить однаково. Свого часу він обіймався з Петром Олексійовичем Порошенком, а ще раніше розповідав про те, як вони випивали із Віктором Януковичем і ходили полювати. І як він розповідав в інтерв'ю, перед цим їм давали інструктаж, щоб вони раптово не підстрелили живих людей. Сам же Зеленський на брифінгу учора сказав про Кравчука так.
Людина з досвідом, яка не права і не ліва, а центрист, балансує і його поважає більшість населення як на Сході, так і на Заході. Але біда в тому, що традиційне бажання Зеленського всидіти одразу на двох стільцях, на лівому і на правому, грає проти нього, тому що це ж не єдині зв'язки Леоніда Макаровича. Сталося так, що Леонід Макарович Кравчук дуже часто виступає на телеканалах Віктора Медведчука і навіть інколи бере участь у російських ток-шоу. Загалом він несе на цих телепрограмах таку дику ахінею і в цілому дуже щиро радіє, що він хоч комусь цікавий. І в цей момент варто нагадати про політичну близькість Леоніда Кравчука із Віктором Медведчуком. Власть хоче, щоб не було багатих. Ми хочемо, щоб не було бідних. Жінки потрібні в політиці для того, щоб не дати помаранчевим нарушати права жінок і дітей. НАТО в Україні не буде. За референдум у нас уже 4,5 мільйона підписів. Я вам російським язиком говорю. Я не дам із України делать ядерное кладбище. Это вам. Да это не Россия подняла цены на газ. Это вы с ней не смогли договориться. Юра, не переживай, мы победим. Я фартовый. Власть без оппозиции неизбежно порождает культ личности. Вот так и работаем. Работаем для вас. Оппозиционный блок не так. Наш номер в избирательном бюллетене 44. І постає серйозна проблема, чи не станеться так, що Віктор Медведчук використає старенького Леоніда Макаровича заради своїх інтересів, якщо той таки очолить українську делегацію в ТГК. Бо ж якщо так, то Віктор Медведчук лише посилить свій вплив на українську переговорну групу у Мінську. Бо ж досвідчений державник і апаратчик Леонід Кучма був не готовий піти на те, щоб впихнути оце ордло на умовах Росії в тіло України. Так само не готовий до цього і досвідчений юрист Олексій Резніков. Іще одна кандидатура на те, щоб очолити українську делегацію в ТГК. А от Леонід Макарович Кравчук може стати таким собі аватаром Віктора Медведчука, який з задоволенням підпише усе, щоб задовольнити свого рідного кума. Сам Владимир Путін за своєю природою дуже любить політичний символізм і часто підлаштовує якісь політичні події під важливі дати. До прикладу, не так давно зміни про ордло і намагання вписати в українську конституцію Україні пропонували завершити до 6 липня. А 6 липня 1922 року було остаточно ухвалено договір про утворення Радянського Союзу. Вловлюєте такий символізм? Так само навесні Путін активно зазивав Володимира Зеленського відсвяткувати разом День Перемоги, тому що йому дуже важливо було символічно показати, хто ж таки зверху. Так само у цьому випадку росіянам дуже важливо, щоб зміни щодо особливого статусу Донбасу освятив не якийсь там Кучма чи Олексій Резніков, досвідчений юрист, а це був перший президент Незалежної України. Щоби той, хто, по суті, породив українську незалежність, вбив її своїми руками. Це був проєкт «Без цензури» для порталу Цензор.нет та я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Не забувайте підтримувати нас у Ютубі, лайкайте, коментуйте та підписуйтесь на нашу сторінку. І обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб першими оперативно отримувати класну українську аналітику.